А вот и первый рекорд. 133-й округ пришелся по вкусу 50 кандидатам. Всех их ждет ожесточенная борьба за голоса избирателей. Эксперты связывают это с большим населением в округе при небольшой территории. 143-й округ занял последнее место. Здесь зарегистрировали всего 7 кандидатов. Из всех 206 претендентов на депутатское кресло реальную агитационную активность проявляют только 25. Нас ця кількість непокоїть з точки зору того, що ми припускаємо, що така велика кількість і, зокрема, велика кількість самовисуванців, тобто з 50 кандидатів, які зареєстровані на 133-му окрузі, 43 – це самовисуванці. Ми припускаємо, що велика кількість цих кандидатів може бути технічними і заведена в виборчий процес для того, щоб потім намагатися отримати додаткові місця в виборчих, в дільничних виборчих комісіях і, відповідно, впливати на ці дільничні виборчі, на роботу цих дільничних комісій в інтересах тих чи інших вже основних кандидатів. Еще до официальной регистрации избирательных списков партий наибольшую активность в регионе проявляли «Европейская солидарность», «Украинская стратегия», «Доверяй делам» и оппозиционная платформа «За жизнь». Значительно меньше работали в публичной плоскости «Слуга народа», «Рух новых сил» и «Партия Голос». Кандидаты-мажоритарщики традиционно использовали все возможные способы воздействия на избирателей. Наиболее популярные – праздники для детей, различные встречи с избирателями, подарки от имени благотворительных фондов и наружная реклама. Но откуда именно поступает финансирование агитации, отследить сложно. Проблематичним в даному ключі виглядає те, що під питанням залишається прозорість фінансування такої діяльності, особливо коли мова йде про необхідність забезпечення, наприклад, друку агітаційних матеріалів, які розміщуються в інтересах політичних партій або потенційних кандидатів. Значна частина кандидатів здійснювала діяльність з надання громадянам послуг або товарів на безоплатних умовах. І при цьому характерною особливістю Одеської області було те, що в червні така діяльність була спрямована на дітей. В начале июня эксперты зафиксировали использование денег местного бюджета на избирательные программы. Одесская обладминистрация вернулась к активной фазе выплаты на разовой социальной помощи. Почти 4000 граждан выплатили помощь на общую сумму более 5 миллионов гривен. Как говорят эксперты, большинство предвыборных нарушений совершается при попустительстве полиции и прокуратуры. Нами уже зафиксировано элементарно відсутність бажання навіть в деяких випадках починати розслідування. Відповідно до національного законодавства і кримінально-процесуального кодексу, стаття 214, коли заява про вчинення кримінального правопорушення надходить до правоохоронного органу, неважливо, що це за правоохоронний орган, поліція або прокуратура або інші, у цього правоохоронного органу немає альтернативи, як внести цю заяву в єдиний реєстр досудових розслідувань і почати розслідування. Натомість на практиці, в реальному житті, ми бачимо, що такі заяви про злочин розглядаються в порядку просто звичайного звернення громадян і, відповідно, розслідування навіть не починається. Світлана Давжук, Владимир Івжич.